Вітаю, друзі! На календарі 5 серпня, п'ятниця і з вами Максим Казаров з найцікавішими та найактуальнішими новинами на даний момент. З мого боку, як завжди, аналіз інформації, з вашого боку, обов'язково підписка на канал, лайк та коментарі. Прошу розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах, де ви є зареєстровані. Також пересилайте мої відео вашим родичам, знайомим, друзям через месенджери, такі як Сигнал, Телеграм, WhatsApp, Viber, з тим, щоб якомога більше українців дізнались, що ж відбувається в нашій країні насправді. Якщо є можливість, оформлюйте спонсорство на моєму Ютуб-каналі. На головній сторінці є кнопка спонсорувати 3 рівня, спонсорства. до кожного спонсорства прикладені бонуси. Обов'язково ознайомтесь і вибирайте ті бонуси, які вам сподобаються. Від 2 доларів спонсорства до 25 обов'язково підтримайте незалежну журналістику. Депутати та влада продовжують. Пір під час чуми. Ви знаєте, що вони задумали? Так, під час війни, з 1 вересня запустити приватизацію в Україні. З 1 вересня в Україні має масово стартувати приватизація. Шмигаль. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час електорної наради з керівниками областей 3 серпня. Президент України поставив завдання запустити приватизацію з вересня. Для цього Верховною Радою прийнято відповідне законодавство. Урядом розроблені всі підзаконні нормативні акти. Маємо зробити цей процес максимально швидким, сказав Шмигаль. Водночас. За його словами, держава запускає грантові програми, аби мотивувати бізнеси людей максимально створювати робочі місця. Мала приватизація, особливо в регіонах, де люди в селах і містечках знають об'єкти, які роками стоять і неефективно використовуються. Покликана дати можливість викупати ці приміщення за справедливу ціну та розпочати роботу. Додав прем'єр. Приватизація також дасть можливість розширити виробництво для аграрів, зазначили в уряді. У міністерстві економіки заявили, що на початку вересня, згідно з графіком, будуть оголошені аукціони на елеваторні потужності і на комбінати хлібопродуктів. Держава планує залишити у своїй власності до 100 підприємств. Про це заявила. Свириденко – міністр економіки, у своїй колонці для ЄП. За її словами, усі ці підприємства мають бути перетворені на акціонерні товариства або товариства з обмеженою відповідальністю. Чи може держава володіти комерційними підприємствами? Безумовно, так. Держава може бути. Акціонером мета такого володіння проста: отримувати прибуток через дивіденти в Україні відновлять приватизацію держпідприємств. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 7451 щодо спрощення приватизації, у тому числі для сприяння релокації підприємств. За проголосували 233 нардепи. Також передбачено, що об'єкти приватизації можуть об'єднуватися в пули із кількох об'єктів, при цьому підготовка об'єктів великої приватизації здійснюватиметься без залучення радників. Також спрощується порядок здійснення заходів з підготовки об'єктів до приватизації, і скасовується необхідність оприлюднення повідомлень про хід і результати приватизації в офіційних друкованих виданнях державних органів приватизації. Крім цього, скорочуються зобов'язання сторін, передбачених умовами аукціону, викупу у договорі купівлі-продажу. Право власності на об'єкт приватизації переходить. До покупця незалежно від отримання дозволу АМКУ на концентрацію, якщо отримання такого дозволу вимагається законом. А тепер ось ця злочинна, я вважаю, поправка. І я, як людина, яка займалась фінансовим аудитом та оцінкою майна, скажу, що за це вони будуть сидіти. Стартова ціна об'єкта на рівні балансової вартості. Об'єкт може вартувати мільйон гривень, а балансова вартість 10 тисяч гривень. Це я вважаю злочин, жуліки, аферисти та грабіжники. Це не приватизація. Це прихватизація державного майна під час війни. Вони зовсім здуріли. Вони грабують все, що погано лежить. Вони намагаються вкрасти все до того, як закінчиться ця зелена каденція. Скажіть мені, будь ласка, яка приватизація під час війни? Про яку справедливу ціну каже Шмигаль? Там ціна всіх активів 0,0? Хто буде викупати ці об'єкти, крім тих мафіозів, крім тих кримінальних структур, які пов'язані із владою та депутатським корпусом? Найбільша ціна може бути встановлена у мирний час, коли в економіці України все в порядку, коли прийдуть західні інвестори, котрі зможуть вкласти десятки мільйонів доларів. У ці об'єкти з часом, щоб вони процвітали, працювали та приносили прибуток. Які західні інвестори під час війни прийдуть в Україну? Ніякі. А значить, це договорняк, а значить, це рішалово між своїми. 233 зрадники депутати прийняли закон. За ходом аукціону ми подивитись не зможемо. Деякі об'єкти зможуть бути об'єднані в єдиний пул. Скажіть мені, що це таке? За таке у військовий час треба ставити до стінки, це державна зрада, більше 400 об'єктів на приватизацію, що їх особливо цікавить зернові термінали і агропідприємства. Для того, щоб повністю вже. Вкрасти агрокомплексу українців. Я не проти приватизації. Але я проти прихватизації. Я проти того, що в українців забирають останнє ще й під час війни, під шумок. Ви вдумаєтесь, люди сидять в бомбосховищах пів країни, а їх цікавить депутатів владу і Кабмін зі шмигалем, тим, невдахою, прем'єром. Приватизація. Вкрасти і плювати, що люди помирають. Вкрасти, і плювати, що йде війна, вкрасти. Тому що в тих йолупів закінчується вже скоро каденція. Вони підуть геть, ніколи їх вже в депутати не виберуть і вони розуміють, треба набивати кармани. Неважливо мирний час, неважливо війна, чи загинуть мирні мешканці, чи не гинуть їм байдуже, бо вони там декілька місяців не крали. Вони розбіглись по закордонах, по західній Україні, ховались від російської армії, боячися, що захоплять Київ, захоплять всю Україну. Не було тих депутатів. Все прекрасно, країна працювала. Країна жила, і навіть ніхто не помітив, що тих йолопів нема в країні, що вони не працюють, не збираються. Тепер їм треба все вкрасти. І тут треба бути тривогу. Я думаю, що це приватизація, вона для своїх людей, для тих, хто наблишений до влади. Це злочинна приватизація, і будемо. Подавати у суди з тим, щоб її зупинити. Яка може бути приватизація під час війни? Ну, кому в хвору голову може прийти така ідея? Там копійки від тої приватизації прийдуть до українців. Бо от український бюджет це гроші українців. Я Пам'ятаю, приватизацію Київського заводу більшовик війни не було. Який скандал вибухнув, тому що під своїх підлаштували аукціон своїм цей об'єкт продали, земельна ділянка, якою можна користуватись, побудувати там замість заводу, житлову забудову та торгово-розважальний комплекс. Дякую. Проходили, а тепер під час війни там нічого не, мож, не можна буде проконтролювати. Вони вкрадуть в нас народне майно. Навпаки, під час війни треба націоналізувати деякі галузі. Наприклад, облгази, мережі по газопостачанню, енергетику треба приватизувати, тому що під час війни. На користь держави мають бути відчужені ті об'єкти, які забезпечують безпеку та ді... життєдіяльність страни. Країна мусить бути захищена, замість цього вони її продають. 100 підприємств залишиться. А чому 100 залишиться? Підпорядковані уряду, щоб уряд е все крав. А залишити ноль підприємств. Навіщо нам в залі підприємств? Нам і уряд такий не потрібен, і депутати такі не потрібні. Скільки це можна може тривати? Це якесь божевілля пір, під час чуми. жуліки та аферисти. Це єдине, що я про них можу сказати. Будете нести кримінальну відповідальність. Всіх вас дістанемо та посадимо. Друзі, хочу вам розказати про українського героя, який загинув, боронячи нашу країну та б'ючись з російськими рашистськими окупантами. Жованик, 5 легіон. Скромна смерть для росіян. Рахунок вірогідна десь 1 до 60. В принципі, він тому і скромний. Будь-хто інший, бо уже дембельнувся, пішов в ЗСУ регуляром, перевівся в штаб. Але це людина війна, його загибель була лише питанням часу. Він відправив на той світ особисто десятки росіян за вісім років. Жованник стріляв з РПГ в бус. ДНРівців з відстані 30 метрів, заходив в окоп і знищував кінжальним вогнем, проходив мінними полями і влаштовував снайперське сафарі там, де взагалі не очікували, очолював мотивовану бойову групу. Жованик – це єдиний випадок, коли знаю, підтверджений рукопашний бій з росіянами. Ну що, дурбелику? Варто було пертися сюди, стомлено сказав жованик ворогу, який без зубів корчився на підлозі, сумуючи, що в калаші скінчилися набої. Я довго тягнув. Думав, як написати, я не можу передати все. Просто зрозумійте, він залишив бізнес, який приносив десятки тисяч доларів, організував, одягнув групу і роками воювали без зарплатні як добровольці. Прийди в п'ятницю майдан на 11 годину. Хто був молодці? Жованик Андрій Євгенович, позивний татарин. Ви бачите, як гарно написано, народився 75-го року і на місці загибелі нескінченість. Тобто це наш герой і він ніколи не помре. Знаєте, дуже важко читати такі повідомлення і розуміти, що йдуть найкращі воїни, які за покликом душі йшли захищати нашу країну, бились до останнього, незважаючи на те. Що вони могли в бізнесі заробляти десятки тисяч доларів. Ні, вони пішли на війну з 2014 року і захищали Україну і українців, щоб ми мирно жили. Щоб з 2014 року в нас було мирне небо над головою. І якщо ви не прийшли попрощатись з нашим героєм, будь ласка, пам'ятайте його і тримайте спогади. Про нього у своїх серцях. Заява Amnesty International шокувала весь світ та українців. Заява Amnesty International – Чергове дно правозахисних організацій. Чергове дно було пробите 4 серпня 2022 року заявою вельми поважної правозахисної організації Amnesty International, в якій зазначено, що українські військові, які стримують російську навалу, наражають на небезпеку цивільне населення, створюючи бази і розміщуючи озброєння в школах і лікарнях до слів. Но в заяві генерального секретаря Amnesty International Аніси Каламар було сказано, тактика України порушила міжнародне. Гуманітарне право перетворивши цивільні об'єкти на військові цілі внаслідок російських ударів по населених пунктах, які слідували за цим, загинули мирні жителі, і було зруйновано цивільну інфраструктуру. Перебування на оборонній позиції не звільняє українських військових від. Дотримання міжнародного гуманітарного права. Військові ніколи не повинні використовувати лікарні для участі у бойових діях і мають використовувати школи чи цивільні будинки лише у крайньому разі, коли немає альтернатив. Я коли цю заяву побачив, прочитав цей доклад частково. Я не міг зрозуміти, чи правда, чи ні. Чи справжній той доклад, чи не справжній, я такого від Amnesty International не очікував. Ви знаєте, що йде червоною ниткою крізь весь доклад? Те, що українці самі винуваті, те, що на українців напали і вони захищаються не так, не так захищають своїх громадян, не так захищають свою країну. Я... Просто здивовані, що таке агентство, як Amnesty International, пробило дно. І що керівники Amnesty International обвинувачують українців, що вони прийшли на сторінки публічні в соціальних мережах до керівництва і їх в чомусь звинувачують. Сказали, що це не українці, це якісь боти. Це Amnesty International ганьба. Я не знаю, хто вам заніс мільйони доларів. Я думаю, що це зробив Кремль. А донорам організації потрібно задуматись, кого вони тримають на своєму балансі. Таких самих зрадників, які пляшуть під дудку Кремля. Що це таке? Це як порівняти жінку, яка вдягнула спідницю, на неї напали. Я напав якийсь сексуальний маніяк, і в, в, в усьому винна жінка, тому що вона оділа спідницю. Такі. Висновок з цього ганебного докладу, я думаю, що всі мають дати оцінку роботі Amnesty International І з сьогоднішнього дня я взагалі на ці доклади не буду звертати увагу. І ви знаєте, що мене бісить, що Amnesty International до сих пір мовчить про теракт расистів в концтаборі у Єленівці, коли вбито більше. 50 наших захисників жодної від них заяви. Мовчать, як в рота води набрали. Що там Кремль гроші став заносити? Я бачу, як Кремль хоче миру. Я бачу, як е, Кремль хоче перемовин з тим, щоб зробити перегрупування, передислокування, наростити сили та через декілька місяців або років знову напасти на Україну. І Знаряддям стають такі організації, продажні, як Amnesty International. Ганьба їм. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.